Чи вгадала Альона Шевченко зміст великоднього кошика? Дивимося далі у сюжеті Наталочки Чинталян. Песах для євреїв чи Великдень для українців – це свято, що знаменує собою звільнення. Звільнення від рабства та смерті. До речі, це єдиний день, що об'єднує і католиків, і православних, і навіть протестантів. Сьогодні ми дізнаємось, чи знають українці традиції Христового Воскресіння і що кладуть у кошик. Пасха, яйця, сіль, чесник, ковбаса, м'ясо. Яйця, творожна пасха, заварна пасха, ковбаска. Все. Алкоголь? Ні. Чому? Ну, ми не вживаємо. Ну що, пасха і яйця. І там грудинка чи що таке. Алкоголь ні? Ні. Я зустріла на вулицях Києва і людей, які, як виявилося, не святкують Великдень. І, чесно, ніякого майже. Ви не святкуєте Пасху? Щодо освячення Великоднього кошика, священник з впевненістю нам сказав, що людина має повне право освячувати Пасхи та інші продукти до Великодня самостійно. Людина має право, і ми рекомендували, тому що, як говорить Господь, весь закон пророків, він базується на двох заповідях – люби Бога і люби ближнього. І саме з любові до ближнього ми всім рекомендували, хоч це велике свято, залишатися вдома і долучатися до богослужіння через онлайн-трансляції, через телебачення. Українці все ж таки бояться відвідувати церкви і віддають перевагу домашньому освяченню. Чи плануєте ви освячувати Великодній кошик цього року? Ні. Через локдаун? Так. Освячуєте вдома? Освячується святою водою, покропили і все. Святою водою покропили і починаємо розговірювати. Ми виставляємо кошики, виходить батюшка, святить і після ми підходимо. Ніякої служби, нічого у храмі, карантин. Більшість вірян все ж таки ходить освячувати великодні кошики після богослужіння. Період локдауну у церква дозволено освячувати приношення на вулицях та заходити до храму з дотриманням всіх карантинних умов. Коли священник буде освячувати, він не буде дивитися, шукати, що там є. Звичайно, церква не рекомендує нічого класти. Ось, окрім пасхи, яєць, отих приношень, від чого людина протягом року відмовлялася. До речі, священик нам пояснив, чому на Пасху не вживають вино і їдять продукти тваринного походження. Вино – це алкоголь і не є святим напоєм. А ковбаса у кошику – це продукт, від якого якраз відмовлялася людина, коли постувала. Наталія Чинталян, Руслан Онищенко. Ранок. Правда тут лайв. Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Я впевнена, що вам сподобалося і було цікаво. Тож, аби не пропустити ще багато корисної інформації від «Правда тут», підписуйтеся на наш YouTube-канал. Головна умова отримання швидкої інформації – це дзвіночок, який ви повинні натиснути. We'll be right back.